Спасибо. Доброго дня, дорогі українці. Доброго дня. Я депутат мажоритарник Сумської області Ірина Купрейчик від партії «Батьківщина». Я хочу вам розповісти про сильну, умну, настоящу патріотку нашої України – це Юлію Тимошенко. Позавчора я була в Харкові в больниці. Вона ж 9-й день голодувала за вас, за кожного з нас, за наших дітей, за всіх. Коли більш ніж 2,5 роки тому назад не була можливість уїхати з України, бо вона знала, що її можуть заарештувати, але вона цього не зробила. Тому що вона боролась за нас, за кожного з нас, за наше майбутнє. І її кинули за грати незаконно. Ви знаєте, що весь світ, я маю на увазі президент США, прем'єр-міністр США, прем'єр-міністр Медведєв, президент Путін, всі члени Європарламенту, весь світ, цивілізований світ, він признав, що вона незаконно засуджена. Був Європейський суд, який теж визнав, що її тримали, її арешт був незаконний. Але що змінилося? Нічого. Вона сидить, поки є ця влада. Я хочу вам сказати, а хто сказав, що вона, що там вони про неї кажуть, що вона винна? Хто? Декілька депутатів від партії регіонів. Суддів декілька, яким заплатили хабарі, декілька прокурорів, наш президент і все. Бачите? Я хочу вам сказати, ця людина не зламалася. Вона сидить більш ніж 2,5 роки за ґратами. І коли, слухайте, я хочу вам сказати, коли її посадили 2 роки тому за грати, кожен з нас думав, ну не кожен, дехто думав, може вона в чомусь винна? Ні. Пройшло 2 роки і сьогодні наших дітей і нас жорстоко ізбивають. За що? За те, що ми вийшли на вулиці і кажемо, ми не можемо так жити. В нас вже забрали все, забрали нашу зарплату, у наших пенсіонерів забрали пенсію, у наших дітей забирають майбутнє. І ми виходимо на мирні акції і кажемо, ми не згодні з вами, ми не хочемо так жити, нам не подобається це. І що роблять вони? Вони жорстоко, просто вбивають наших дітей. І що було вчора? Я вам скажу, вчора був суд, який засудив цих хлопців і кинув їх прямо з лікарні за грати. Ганьба. Скажіть мені, так можна робити? Ні. Можна вбивати людей мирних, наших дітей? Ні. Тому кожен з вас повинен знати, що ми всі повинні боротися за себе, кожен сам за себе. За своїх дітей, за своє майбутнє. Ми не хочемо бути рабами, ми не хочемо бути просто бидлом, да, яким кидають якісь там, я не знаю, копійки і кажуть, живіть як ви хочете. Ми люди і ми повинні достойно жити. Я вчора слухала. Я вибачаюсь, коли я можу російські слова говорити, тому що півроку тому назад я не могла сказати ні одного українського слова, бо я російськомовна. Я сама з Харкова, і я, ну, моїй сім'ї ніхто не говорив на українській мові, тому велике дякую. Але хоча я і російськомовна була, але я дуже люблю свою
державу, свою Україну. Я патріот своєї держави. Я хочу, щоб наші діти росли в нормальній європейській державі, щоб вони одержували освіту, щоб вони мали роботу, щоб вони мали достойне життя. І ви знаєте, що сьогодні це неможливо. Може простий хлопець чи дівчина з простої сім'ї сьогодні чогось добитись в житті? Я маю отримати освіту нормальну, потім купити собі там квартиру чи будинок. Ні, вона не може заробити ці гроші. Це може тільки, якщо десь вони можуть вкрасти, чи у когось. Я колись розмовляла з депутатами з партії регіонів і кажу йому: слухайте, вам дуже зараз буде важко. А чому? Тому що ви, депутати від партії регіонів, ви маєте, вмієте тільки кинуть, аджати, пропетлять, забрати і все. Ви більш нічого не вмієте, кажу. Я думаю, вам буде дуже важко, якщо поміняється наша влада. Ноги затікають просто. Зараз, ні. І я хочу вам сказати. Ми прості люди. Я ще раз хочу повторити, що я депутат від партії «Батьківщина». І, на мою думку, чим відрізняються ці партії? Партія регіонів та партія «Батьківщина». Ми представляємо інтереси простих людей, нас з вами. Скажіть, кому з вас сьогодні хтось щось заплатив, якісь гроші? Ні. Ви стоїте тут, тому що ви не згодні з цією владою. Ви не згодні так жити, ви люди. Ви маєте право жити і мати достойне життя. Скажіть мені, а хто зараз на площі там представляє партію регіонів? Я вам скажу, вони зігнали таких ж людей, як ми з вами, простих людей, за те, що кажуть, ми вам зарахуємо це, що ви, якби, це робочий день, гроші дадуть, люди постоять, але вони, ну, мають трішки менше силу волі, ніж ми з вами. І вони йдуть від безісходності, а не тому, що вони, їм подобається ця влада. І далі продовжую свою думку, і партію регіонів представляють, хто там депутати? Це представники олігархів, це представники великого бізнесу, які тільки хвилюються у своїх статках, а не про нас з вами. Тому партія регіонів представляє інтереси тільки олігархів та великого бізнесу. Ви думаєте, їм цікаво, що ви сьогодні снідаєте, що у вас нема роботи, що вашим дітей завтра нема просто ніякого, ну, майбутнього, нема наших дітей з цією владою. Тому ще раз хочу повторити. Якщо вони не розуміють цього, а я бачу, що вони не розуміють, тому що за цей рік приймались законопроекти тільки ті, які були потрібні їм. Я на увазі хочу зазначити, я співавтор законопроекту про пенсійну реформу, автор Денисова Людмила Леонтівна і Сенченко. Так ось я хочу вам сказати, коли ми голосували за цей законопроект, депутати від партії регіонів, вони навіть в зал не хотіли йти. Вони ставили цей законопроект чи на п'ятницю, коли нема зовсім їх депутатів, тому що вони уїжджають по домівках, да? І їх не цікавить наша доля. Давайте я вам пару слів розкажу про цю пенсійну реформу. Я думаю, що вам це буде цікаво. Коли прийнятий цей законопроект, що вони нам обіцяли? Що будуть повищені пенсії, так? Так, що бюджет під це, і тому треба привищити пенсійний вік, дорогі мої. Я казала депутатам... А напишіть в коментах, будь ласка, де ходить зараз Аранець. Коли ви приїжджаєте на свої округи, коли ви зустрічаєтесь зі своїми людьми, які вас вибирали, вам не соромно дивитися їм в очі.
Не соромно, що ви у них забрали роботу, а потім ви забрали у них навіть ту старість, яку вони можуть на копійці жити. Ну, від холода принаймні бачить. Це дуже соромно. Це дуже соромно, і я думаю, що це проти свого народу, це дуже ганебно, це ганьба. І ось сьогодні, коли десь місяць тому назад приймався цей законопроєкт, я вам вже казала, що депутатів від партії регіонів, вони всі збігли з залу, їх там було, там я не пам'ятаю, там не пам'ятаю, ну чоловік 40, мабуть, але вони теж не голосували за це. І ми їх переконували, їх казали, сьогодні в пенсійному фонді зараз офлайні в коментах написав. Дефіцит пенсійного фонду 64 мільярди гривень. Вони сьогодні беруть і займають в банках кредити 2 мільярди, вони займають, щоб заплатити пенсію. Грошей нема, казна пуста. Так скажіть мені, ну якщо ви не можете керувати країною, якщо ви не можете нічого зробити, дайтесь з Богом уже і все. Дайте жити нашим людям, тікайте за свій кордон, у вас там ваші домівки, там живуть ваші сім'ї, там лікуються ваші діти, ви там відпочиваєте весь час. Чому вам тут треба? Що вам тут треба в цій країні? Оставте нас в спокій, дайте жити нашим людям. Ми хочемо жити на своїй землі. Ми хочемо працювати тут, а не бігти кудись за кордон і там працювати наймитами. Ну як це може бути? Коли багата країна, послухайте, коли нам розповідають, що в нас тут нічого нема, це брехня. У нас є і газ, у нас є і нафта, у нас є земля родюча, така, якої там 25% чорноземи, такі, яких в світі дуже мало, і у нас вони є. Но у нас дуже багато природних ресурсів. І якщо б у нас не було такої банди крадіїв, то повірте, всі б ми жили як достойно. Ми б мали і роботу, ми б мали і гроші, ми б мали і все для нормальної достойної життя. Ви побачите, скільки тут кілометрів Польща? 1000, да? Ну, примерно. Скільки? Менше? 800 кілометрів від нас Польща. І слухайте, як живуть там люди. Вони, да, там теж є свої проблеми. Ніхто не каже, що там життя дуже солодке. Але там нема такого, що десяток людей мають все. А всі останні не мають нічого. Там нема такого, що позвонять прокурору чи судді і скажуть, зроби так і так, і він знає, що йому заплатять либо там мільйони якісь грошей, либо ще щось йому зроблять. Там нема такого, тому що там кожна людина там має захист. Ми зараз будемо потрошки припиняти трансляцію і перемикатись на нашу основну камеру на Майдані Незалежності. Тим часом перемістимось на іншу локацію. Не можна. Ні, ну я знаю, що це не вони. Я маю на увазі, що такі самі, як вони. Зараз передають на центральну камеру, щоб вони починали транслювати, щоб не було перерви. З цієї сторони є ваші мами, є ваші бабусі, є ваші сестри. Не можна бити людей, не можна, навіть якщо вам здають такі злочинні укази. Кожна людина повинна відповідати за свої дії. Вона не повинна це робити, це не можна робити, тому що правильно кажуть, знаєте, є Господь на світі, він все бачить. Він бачить, хто що робить і хто як себе погоджується з людьми. Не треба цього робити. І думку свою потеряла, що... А, пенсійна реформа, слухайте. Да.
Ні, я дуже добре вже розмовляю на українській мові. Я буду продовжувати, якщо я забуду якісь слова, ви мені підказуєте, добре? Слухайте, я буду вам розповідати. Добре. Слухайте, так ось що я хочу сказати. Про пенсійну реформу я вже ще там друге вам розповідала, я вам розкажу. Так, в бюджеті грошей нема, щоб платити. Скажіть мені, як людині, якщо ви знаєте, дуже важко кудись попасти на роботу, як цій людині отримати собі стаж 35 років? І де? Де? Скажіть, це можливо? Ні. Я відповідаю вам, це неможливо. А чому неможливо? Вам розповісти? Тому що, ну, я не буду вам казати, вспомніть, скільки у нас було заводів. І їх нет. Подумайте, у кого ці заводи. І зачем їм вкладувати щось, модернізувати, створювати нові підприємства, якщо вони знають, що вони примінщики, вони прийшли сюди на полгода, на год, на два, а потім все одно люди поймуть, хто вони. И у них не будет другого выхода, как бежать отсюда. Просто бежать, понимаете? Тому мы им пропонуем, давайте бежать быстрее, дайте нам пожить. Мы дуже... Вам ду геть! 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 Скажите мне, а коли я бачила вчора оцей суд, коли дітей вчора засудили, та суддя сказала, що вони там націоналісти, чи хто, ще хтось. Я вам скажу, я теж тут, я людина, яка відстоює права людей простих. Я людина, яка дуже любить свою країну. Я людина, яка, я дуже хочу, щоб в нашій країні наші діти навчалися. Наші батьки, наші бабусі та дідусі могли свою старість проводити дуже достойно. Наші діти з вами могли десь працювати. Я це хочу. Я дуже хочу, щоб так було. Я націоналістка? Ну добре, бо я буду націоналістка, я согласна. Але я хочу вам сказати, це хоче кожна людина, нормальна людина. Ви згодні зі мною. Це хоче кожна людина. Ми сюди прийшли, кожен з нас прийшов сюди, щоб сказати цій владі. Ми не згодні з вами. Ми не згодні так жити. Ми не можемо так жити і виживати. Напевно, на Майдані проблеми зі зв'язком, тому що довго не з'являється трансляція. Ми чекаємо, коли вони відновлять зв'язок і почнуть транслювати. Скажіть мені, кожен день покращення. І коли ви розумієте, що ми довго терпіли, але коли вбивають наших дітей, коли знищають наш український народ, ми вже не можемо терпіти. Ми не можемо терпіти, ми кажемо. Ми виходимо на мирні протести. Ми кажемо, ми не згодні з вами. Але ми нічого не робимо вам, ну, не вбиваємо, не б'ємо вас, ми не переїжджаємо вас бульдозерами і так далі, да? Але що робить влада? Вона не слышить свій народ. Вона не слышить, коли ми вчора сиділи в парламенті і казали, ми не згодні з цим урядом. Ми не згодні з цими міністрами та прем'єр-міністром, тому що, скажіть, був вчора Захарченко в залі, ви бачили його? Ні. Чому? Він віддавав накази вбивати просто наших дітей. І він не хоче за це відповідати. Ну, коли перемонтує, воно автоматом з'явиться. Весь уряд знав про це, і вони кажуть, ми вибачаємося перед вами, ми нічого не знали. Ми вибачаємося.
Але як вони вибачаються? Вчора ввечері я дивлюся телебачення і бачу, що оці дітей, які там стояли, які лежали в лікарні, їх засудили і кинули за грати. Це вони так вибачаються. Вони не хочуть нас слушати. Тому що за ними сьогодні є сила. Є ці хлопці, ці бронежилети. Хай він натисне, мене виб'є, він буде транслювати. Але рано чи пізно... Старт, хай натисне, мене виб'є, а він почне транслювати. Да. Я впевнена в цьому. Я дуже впевнена в цьому. І тому я починала варту свою розповідь вам про Юлю Тимошенко. Я вам розповідала про те, що вона лежить в... Не старт, а стрім. Вкладка стрім, потім старт. Вкладка стрім, потім старт, і мене виб'є, а ти будеш транслювати замість мене без перерви, без розривів. Ну я хочу вам я піднімаюсь далі розповісти. Я дуже багато общаюсь, спілкуюсь, дуже багато спілкуюсь з її друзями. Я дуже багато спілкуюсь з людьми, які були і мають її дуже добре. І я хочу сказати, знаєте, ця людина, вона дійсно хотіла, вона дуже вона це хотіла. Щоб змінити нашу життя. Давайте я поки що зважу вниз, спробуємо ще знизу пострімати трошки. Зрадив весь наш народ. Ні, я і сам зістрибну. Просто дай. Який ми стояли, ви пам'ятаєте, 2004 рік. Воно маленька інформаційна об'ява. І він перший чи другий день. В Києві є можливість поселити людей. Приїжджайте, кияни з радістю вас поселять. Є списки для поселення. Тобто не бійтеся, приїжджайте до Києва. Вас тут буде дуже. Так хто його залякав? Тому що є величезні списки киян, які готові вас розмістити. Тому я вас запрошую до Києва. Тому що у нас має бути тут більше біля адміністрації президента. Тому і ще пано, я вас дуже прошу. Ви дивились тільки зйомку біля адміністрації президента. Але нам потрібен квадрокоптер, і ми тільки можемо знімати верхню зйомку, ви будете бачити, що там відбувається всередині. Ну він коштує, він недорого коштує, він коштує бакси 500. Якщо нам хтось подарує цей квадрокоптер, ми обов'язково зробимо верхню зйомку. Або навіть не подарує, а просто приносить свої квадрики. Ми повісимо камеру, чи планшетку не повісимо, або GoPro-шку повісимо, або якусь іншу екшн-камеру, або якийсь старий смартфон, заживимо його по Wi-Fi, інтернетом. І будемо літати і дивитися, як це все виглядає зверху. Я вам кажу, буде реально красива картинка, якої ви ніколи до того не бачили. Ви побачите адміністрацію президента з пташиного польоту. Було цих законопроєктів, які і Кабмін, до речі, і Кабмін, і Майдан також. Так. Напишіть, так, а треба два квадрокоптера, тому що один можуть збити. Напишіть ще ну так, так, ну ви вважаєте, що якщо літати, то можуть збити. Але якщо літати по периметру, то теж можна і вірити, тому що вона хоче знищити кожного з нас. Вона хоче, щоб ми були просто рабами, які працювали на цю стайку олігархів і все. За копійки. Вона вас ніколи не цікавило, скільки дірочок на міліцейських щитах? Ми будемо жити далі. Раз, як будуть два, жити наші три, діти? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я знаю, дуже 9 важко, на 4. Два. А до речі, ви помітили, що ці самі кружечки на громадському радіо і громадському телебаченні були? Їм не важко. Ну це не тролінг, але наштовхують деякі думки. Може, у них один дизайнер. Але я хочу сказати, кожен з вас. Але уявіть, наприклад, що кожен щит, випромінювач громадського радіо, і вони через ці дірочки спілкуються з громадянами. Людини з України. Наших дітей, наше майбутнє. Уявляєте, наскільки вони прогресивні? Так жити це більш не можна. Неможливо. І тому велике вам спасибі. У них навіть знизу є і зверху є. За те, що ви відстоюєте права наших 46 мільйонів людей. Вас тут небагато, але ви знаєте, що ви борці, ви українці, які відстоюєте наших людей, наше майбутнє. План, можливо, він стартанеться. Слава Україні! Слава Україні!
Велике вам спасибі, дорогі українці. Велике спасибі. Молодець! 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 Хочу сказати новини. Я відійшов, вівчинки запитали, де ти був. Я відійшов перекурити. Слухайте мене. І підходять до мене східняки інтелігенція. Значить, і запитали з мене, де тут профспілки? Значить, народ їде, бо то з Донецька люди. Запитались, де профспілки? Слава Донецьку! І як то возить? Нас возить. Героям слава! Разом до перемоги! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Щиро дякую вам, матері! Значить, їде! Їдуть, будуть їхати! Допомога! З Донецька! Троє людей йшли, питались мене, де профспілки. Спасибо. Привіт усім з Дніпропетровська. Ваш паспорт. Дніпропетровська. Ближче. Один я пробрався з Дніпропетровська. Не випускали мене. Ганялися за мною по всьому Дніпропетровську. Машини губернатора міста і мерії міста, з вокзалу железнодорожного, нас прогнали на площаді Островського, може де знаєш, машину ми там наняли, тому що за 500 ми збирали на поїздку в Київ багато грошей. Нас вийшло в Дніпропетровську десь 500-600 людей, всього. Мало, ну грошей ми збирали багато. На поїздку в Київ обратно на харчі нам вистачило. Так налетіли міліціонери і розбили наш мікроавтобус. Розбили їм лобове стекло. Одного ми знайшли з міста, хто согласився на Київ, повезти нас у Київ автобусом. От. Розбили, значить, лобове стекло. Ми не змогли поїхати туди, всі в місті. Я втік на вокзал, купив білети, оце тут стою. От. Особливо люблять східняків, тому що Захід дуже радо і люб'язно приймає людей зі Сходу. Ну, приїжджайте, народ, Сходу не вистачає. Нам потрібна ваша підтримка. Тому що пенсія, ну що ви мені можна купити за 1000 гривень? Стаж у мене, я можу виробити. Зараз ми будемо вимикати трансляцію через 30 секунд, і Анатолій буде запускати трансляцію з Майдану. Може бути перерва на 30-40 хвилин. Щоб наші діти не були побиті. Всім щасливо. Робіть вихами міліцію. Дякую вам. Молодець! Молодець! Відкрити мікрофон. А можна ваші чоботи зняти? Чоловіч, просто чоботи. Ви дірочку зробіть, я вас пересуну. Бачите, вони стоять, і у них маленькі підошви, вони мерзнуть. Дайте їм пінопласт сюди покласти, щоб вони не мерзли. Чуєте керівництво? Ваші вороженьки, як рот.
ми, братя, у своїй сторозі. Душу віром ми поможемо. Міліція гімн не співає, подивися. Співає, а може співати. А чому міліція гімн не співає? Як це співає? Деякі співають. Давай знімайте, що знімають. Це ж гімн України, народ. Ось присягали. Співають ті, хто в масках повністю.